Отже, на даному уроці ми поговоримо про види зв'язків у тексті. Ми з вами вже вияснили, що таке дане, так, і що таке нове у тексті. А тепер давайте поговоримо, які бувають зв'язки у тексті, залежно від розташування даного та нового. Отже, у тексті може бути послідовний зв'язок або ланцюжковий, ми про нього вже трошки сказали на попередньому уроці, так, ланцюжковий, і паралельний зв'язок. При послідовному зв'язку речень даним наступного речення стає нове попереднього речення. Тобто те, що було новим у попередньому реченні, воно стає даним у наступному реченні. Паралельний зв'язок полягає в тому, що дане, ну, тобто відоме, да, залишається одним і тим же. Так? Воно одне єдине. Тобто, не те, що було нове, стає даним, так? а воно одне й те саме. Так, і потім до нього вже якісь там. Речення приєднуються. Послідовний зв'язок речень використовується у всіх стилях мовлення. Він допомагає уникнути невиправданого повторення слів. Послідовний зв'язок з повторенням слів широко використовується у науковому і діловому мовленні, забезпечуючи точність мовлення. Давайте, наприклад, розглянемо так, послідовний зв'язок, як він виглядає. Є уривок. Тексту так? Ви Визначному політичному діячеві і полководцю часів визвольної війни українського народу середини 17 століття гетьману України Богданові Хмельницькому присвячено багато творів монументального мистецтва. Нині в нашій країні нараховується близько ста пам'ятників, споруджених на його честь. Один із них, установлений у Києві ще у 1888 році. Історія його спорудження це яскрава сторінка національно визволеної боротьби українського народу. Отже, давайте розберемо, чому ж ми такий зв'язок називаємо послідовний. Так? Дивимося, перше речення. так, У нас взагалі-то нам повідомляється, що мова буде йти про гетьмана України Богдана Хмельницького. так, І те, що йому <кхм> присвячено багато творів. Значить, дивимося. Багато творів монументального мистецтва. Значить, це все нове. Тепер, оце нове має бути даним, десь там у наступному реченні. Читаємо: нині в нашій країні нараховується близько 100 пам'ятників, споруджених на його Честь. Дивимося, споруджених на його честь, так, на чию честь, на честь Богдана Хмельницького. Отже, вам дане є. так, А нове те, що нараховується близько 100 пам'ятників, так, тобто кількість кажуть, це вже нове повідомлення так, у цьому реченні. Далі, наступне речення. Один із них установлений у Києві. Тобто, дивимося, що нам тут сказано, що нараховується близько 100 пам'ятників у попередньому реченні. А в наступному реченні один із них, тобто вже про пам'ятник, мова йде, ви розумієте, так, значить, це вже дане. Тобто, те, що було новим у попередньому реченні, так, інформація про пам'ятники. У наступному реченні так, це вже дане. Один із них установлений у Києві ще у 1888 році. Це вже нове, так? Де він там у Києві і в якому році? Так далі. Історія його спорудження, так, тобто він установлений у Києві. Це було новим. так. Тепер це вже дане історія його спорудження, чого спорудження? Пам'ятника мається на увазі, так? Значить, це дане вже. А нове що тут? Це яскрава сторінка Національної визвольної боротьби українського народу. Тобто це вже, звісно, нове. Ось саме такий зв'язок називається послідовний або ланцюжковий. Так, утворюється своєрідний ланцюжок, так? Нове, потім дане нове, дане нове, дане нове. Наступний текст. Ми тут вже розглянемо з вами паралельний зв'язок, наприклад, так. Отже, і дев'ять віків тому, і сьогодні тільки зайдеш до Софіївського собору, метушня і злигодні земного буття залишаються за порогом. Здається, відлунює загадковий і заспокійливий рай, де висохнуть сльози і загоються найболючіші рани, тягар негоди спадає з вимоченої душі. Стримані лінії стін стишують зайві вияви почуттів. Ледь чутне шепотіння натовпу в соборі здається молитовним. Чому ми цей зв'язок не вважаємо послідовним? Як ви бачите, тут одне речення до другого не приєднується за допомогою якихось займенників, які замінюють іменники, наприклад, і так далі. Так, значить, в нас тут дивіться, є перше і друге речення, Так, перше і третє, перше і четверте. Отже, всі наступні речення поєднані із, тільки із першим. Тобто, в першому нам, нам сказано, про що буде йти, йти мова так? про Софійський собор, звісно. Так? Значить, і що всі е, якісь проблеми будуть залишатися за порогом. Так? І далі е, наступне речення, друге, воно підкріплює перше речення. Так? Здається, відлуння. Тобто ніяких зв'язків тут немає. Здається, відлуння загадковий і заспокійливий рай, де висохнуть сльози і загоються найболючіші рани. Тобто тут ніякий займенник, ніякий. Прислівник нічого нам не говорить про те, що тут мова йде про Софійський собор. Ми просто це розуміємо, тому що ми тільки що, тільки що прочитали перше речення. Значить, а, тут все нове, тут немає даного. Далі, якщо взяти це друге було, третє речення, тягар негоди спадає з вимоченої душі. Як ви бачите, теж ніякої згадки про собор у даному реченні немає. Так. Значить, звісно, це як підкріплення знову ж таки, першого речення. Тобто, в нас яке йде поєднання? Перше, друге, перше, третє. Далі перше, четверте. Стримані лінії стін стишують зайві вияви почуттів. так? Звісно, ви розумієте, що якщо поєднати перше і четверте речення, то тут у нас стіни? чого? Звісно, Софійського собору. так? Далі і перше, п'яте. Так, у нас речення. Взагалі ми можемо назвати це дистантним зв'язком. На дистанції, знову ж таки, згадується у першому і аж у п'ятому реченні згадується слово собор. Так вимовляється тут у першому реченні до Софійського собору, а у останньому реченні ледь чутне шепотіння натовпу в соборі, здається молитом, щоб ми не забули про що мова йде. Так, звісно, що автор нам нагадав. Отже. Дивимося, ми можемо так сказати, що перше, друге речення, перше, третє, перше, четверте, перше п'яте це так звані Ой, і перше, четверте, так, це так звані ну, контактні зв'язки. Тобто якось контактують ці речення між собою. А от перше і п'яте це вже дистантний зв'язок. Тобто ще раз нагадав нам автор про а, собор, да? про що мова йде, щоб ми не забули. І далі, ось між другим, третім і четвертим реченнями, які ніяк не поєднуються ніякими, як ми казали, мовними засобами, так? ми і ем, бачимо паралельний зв'язок. Тобто ми то розуміємо, що це іде мова про Софійський собор, тому що в нас є перше речення, так? але між другим і третім зв'язку ніякого немає. Між третім і четвертим зв'язку ніякого немає. Тільки, звісно, на рівні теми так, про Софійський собор. Значить, ми такий зв'язок вважаємо е, між другим, третім і четвертим реченням паралельний. Ну, і є в нас так званий зв'язок змішаного типу. Так, от ще один приклад. Давайте розглянемо тексту. Нарешті прийшла весна. Після рясних дощів усе одразу вкрилося молодою травою. Вона зазеленіла навіть там. Де, здавалося, їй ніяк було вчепитися корінцем на майже голому камінні. По садах зацвіли черешні та жерделі, а на згір'ях попід деревом порозцвітали чудні зелені квітки на дебелих соковитих стеблинах. Від тих квіток розходилися чудові пахощі, що єднали в собі і пахощі молодої рослинності, і яблуневого цвіту, і черешні, і конвалії. То були справжні весняні квіти. Звабливі, прекрасні, повні таємного життя та розкошів. Так, давайте розберемо, чому ми от в даному реченні можемо знайти ну, змішаний зв'язок це який? Це і паралельний, і ланцюжковий е в одному тексті, наявний, так? Ми такі називаємо змішаний. Отже, дивимося, ну, перше речення як вступіде, да? нарешті прийшла весна. Ну і далі вже розповідається, як же ж вона прийшла. так? Значить, дивимося, ось от між першим і другим. Після рясних дощів усе одразу вкрилося молодою травою. Вона зазеленіла навіть там, де здавалося, їй, ніяк було вчепитися корінцем на майже голому камінні. Ми то розуміємо, що мова йде, що це вже весна прийшла, тому що ми прочитали перше речення. Але, як ви бачите, друге речення ніяк не, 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 не має ніяких мовних засобів, за допомогою яких приєднується воно до першого. Так? Тільки на рівні теми, що прийшла весна. Так, про весну мова йде. Значить, звісно, між першим і другим паралельний зв'язок. Далі дивимося. Третє речення. По садах зацвіли черешні та жерделі, а на згір'ях попід деревом порозцвітали чудні зелені квітки на дебелих соковитих стеблинах. Знову ж таки, ніякої згадки немає про те, що там е весна і так далі. Ми розуміємо, тому що, звісно, по садах зацвіли черешні та жерделі. Ну, це вже весна, звісно, коли все починає розквітати. Але мовними засобами ніяк тут нічого не приєднується. Значить, між першим, другим і третім в нас є паралельний зв'язок. Тобто, третє, ні до другого не приєднується за допомогою мовних засобів, ні до першого. Значить, зв'язок паралельний. Далі читаємо від тих квіток, о, тут ми вже бачимо так, одразу вже на початку речення: від яких квіток? Про ти... про... Від тих, про які ми говорили тільки що в попередньому реченні. Так? Чудні зелені квітки. Значить, ми вже бачимо від тих квіток це вже дане, це те, про що ми вже говорили в попередньому реченні. А ось нове розходилися чудові пахощі, що єднали в собі пахощі молодної розливності, цвіту, і так далі. Значить, якщо вже є в нас дане, то це вже в нас буде ланцюжковий або послідовний зв'язок. Отже, ми бачимо між третім і четвертим ми бачимо вже послідовний зв'язок. Далі дивимося ще одне речення. То були справжні весняні квіти. Звісно, то так, вже вказує на те, що речення приєднується до попереднього. Так, це дане, то були. Звісно, де були? Без попереднього речення незрозумілий контекст наступного речення. Так. Значить, звісно, що то були, це в нас буде дане, а далі нове. Які ці квіти були справжні весняні, звабливі, прекрасні, повні таємного життя та розкошів. Отже, дивимося, ще раз нагадую, між першим, другим і третім у нас паралельний зв'язок, а між третім, четвертим і п'ятим це вже ланцюжковий або послідовний зв'язок. Ось якщо обидва ці зв'язки поєднуються, ми називаємо це зв'язок змішаного типу.